Суть в тому, що є ринкова оцінка вартості самого заводу, без будь-яких оцінок господарської діяльності. Я маю на увазі додаткових. Визначили, що це має бути 13 млрд 175 млн. Це стартова ціна. Ми провели консультації з міжнародними партнерами, Європейський банк реконструкції і розвитку, IMF. Багато було представників іноземних, які готові взяти участь, і їхні країни. Плюс UBS, банк, який готував, я так розумію, він був радником, так? Так. Авторитетним. Тобто, фактично, сьогодні, затверджуючи ці умови, ми даємо можливість розпочати процес публічної приватизації. І я так розумію, що кількість і якість покупців буде дуже і дуже серйозною. Але треба ще одну річ підкреслити, що будь-які заборгованості, а якщо вони, не дай Бог, створені штучно, то це виклик не до власників, а це виклик до правоохоронної системи. Тому сьогодні треба дуже чітко, щоб правоохоронна система України довела те, що є проблеми, які штучно створені, і тоді просто взагалі там нічого не буде, крім кримінальної відповідальності. Але зараз мова йде про те, що публічність, відкритість, аукціон буде оголошений Україною. Всі, весь світ зможе взяти участь, окрім тих, хто має пов'язаність з країною-агресором, і ринок врегулює саме цю ціну. Тут же немає жодних обмежень, жодних. Якщо раніше при приватизації робили кваліфікаційні вимоги до покупців такі, що такі вимоги говорили, що це така-та компанія, тільки така одна компанія в Україні, наприклад, може придбати цей актив, тому що саме вона підпадає під критерії. Більше ж більш жодної країни в світі немає такої, як фірми, підприємства, компанії немає в світі, яка би підпадала під ці критерії. Тут же критеріїв абсолютно ніяких немає. Весь світ має прийти, і ми маємо продемонструвати якісну публічну приватизацію, і це очевидно. Ну і не треба забувати, що цей завод завжди був годівницею всіх, хто намагався на нього посісти для того, щоб отримувати там тіньові доходи. Тому сьогодні дуже важливо, щоб менеджмент, щоб публічна приватизація викликала і довіру суспільства, і міжнародних партнерів, і забезпечила в тому числі ефективну боротьбу з корупцією, яка паразитує, чи корупція, яка паразитує на державних активах, державних фінансів. Ми це всі з вами розуміємо. Хто проти? Утримався? Один. Рішення прийнято. Один утримався. Дякую. Працюйте. І ваше саме головне завдання, Ігор, забезпечити абсолютну прозорість, абсолютну відкритість і залучення якомога більшої кількості потенційних покупців. Це для вас зараз дуже важливе випробування. Дякую. А ми будемо дуже чітко слідкувати за цим. Прошу.